їх шпилює футбол. Зачем німецька? Давайте говорити нашим язиком. Попри те, що Віктор Скрипник і прожив у Німеччині більше 20 років, рідну мову ані скілечки не забув. Ну хіба інколи буває, проскочить якесь одне не наше слівце. Ну, кваліт це так часто проскакує, це майстерство, там рівень, якщо переводити. А коли бува розсердиться коуч, навіть тоді німецькою не почуєте від нього ані слова. Хоча зазвичай Віктор Скрипник – людина спокійна і стримана. І цим дуже відрізняється від свого попередника. Ніколаєвич був такий вспильчивий, а тут все в більш спокійній манері. Він може напіхати спокійним лицом, допустим, або якщо йому щось не подобається, може прочитати без слов на лице, я думаю. Нова мітла мете по-новому, так само і в «Зорі». Футбольне життя із появою Скрипника трохи те й змінилося. Для коуча найголовніше – дисципліна. Запізнення, приміром, суворо карається гривнею. Крупною. Після 5 хвилин у нас будуть повищені штрафи. Батьківський вже платив штраф? Ні, я не буду. Дисциплінований? Ну, звісно. Я как бы, беру свої гроші. У нас очень сейчас ввели штрафы, ребята попадают, казна пополняется каждый день. На что самый такой страшный штраф? У нас самое частое опоздание. Запизнивался? Нет, еще нет. Ребята у нас есть, которые частенько. Лёва у нас частый гость в бухгалтерии нашей. А ще не намагайтеся додзвонитися гравцям перед тренуванням і тим паче перед грою. Слухавки не візьмуть, телефони нині табу і теж підпадають під санкції. Коли заїжджаємо на базу, всі виключаються. Я виконую роль гаїшника, і якщо хтось достав, не прокатить у мене. Я подивився час, одразу йде штраф. А що саме ви гаїшник? Ну, не знаю. Нікіта капітан, мене обрали віце-капітаном. Ми ділимо. Він збирає дані, а я показую, з кого збирати. Штрафи штрафами, але атмосфера у команді справді весела і доброзичлива. Це визнають усі. Ноу-хау «Зорі» імені Скрипника. Після переможних матчів в автобусі футболісти тепер співають. Я ніколи раніше, коли я їздив з командою, я їжджу в автобусі з командою завжди, не слышав, ну, як би, от сіли, виграли, проіграли, тишина. Зараз пісні поють. Діджей Діма Хамчиновський у нас ставить музику, за супроводження відповідає, ну, а ми підпіваємо. Ну, наприклад, яку музику і що співаєте? Да много там заказы у нас есть. Леднев любит у нас кого там? Элджея там. Много чего ставят, честно. Співаєте Элджея? Ну, приходится, а что? Всякие эти песни поются и в раздевалке после игры. Это есть такое, да. И все смеются, более немножко сплотились мы. Нет у нас ни молодых, ни старых, все одни. Все уважают друг друга одинаково. Нету дистанции, со всеми разговаривают. И из-за этого я считаю, что у нас атмосфера хорошая в команде. И пацаны уверенно себя чувствуют. Каждый может, когда что-то не понимает, подойти и спросить. И все нормально будет объясняться в этом плане. Что за атмосферу вы такие, якесь чарівне зробили? Та я ничего, я просто стараюсь с ними быть открытым и честным. И говорю, что команда должна существовать сначала в раздевалке, а потом это все автоматически выходит на поле. Мне кажется, мои слова доходят до людей, и они этому не то что верят, они видят эту работу и те наши как их, результаты на поле. Да? И вот получается, они очень дружные и все так в таком плане. Їхня зустріч відбулася у Києві і тривала години зо три. Гендиректора Рафаїлова і на той час потенційного керманича «Зорі» Скрипника. Один більше слухав, інший більше говорив. Я ему рассказал всю правду о клубе, о работе в клубе, о своей работе, как я вижу это все, о возможностях клуба. Я ему рассказал все. В свою очередь, как бы спросил, что он хочет, как он. Да, он сказал, его это устраивает, он готов работать. Попередив гендиректор нового Керманича и про можливі втрати. Наприклад, що із команди піде Караваєв. Футболист очень сильный, конечно, это потеря. Но мы были к этому готовы и понимали, что надо где-то. І зарплата в «Зорі» не самая высокая, даже на Украине. Зізнайтесь чесно, за скільки продали Караваєва? 1,5 мільйона плюс контракт Михайличенка. Это еще миллион. У нас на сегодня есть предложение по нему 1 мільйон. Вот 2,5 мільйона. Євро чи доларів? Доларів. Чим вам сподобалася пропозиція «Зорі»? Амбіціями, да. Это мне
так как я говорил, что я следил за чемпионатом Украины, это такая вот хорошая конкурентоспособная команда, которая доставляет почти всегда, да, неудобства нашим лидерам, тому же «Шахтеру» и «Динамо». Есть, конечно, и провальные игры, да, вот как 0-5 было в прошлом чемпионате. Ну, так же самое есть и хорошее, когда можно в зачет поставить. У «Зорі» він працює вже 2 місяці. Футбольна Україна його особливо нічим не здивувала. Десь так він собі все і уявляв. Хоча є одна річ, до якої ну ніяк не може звикнути. Найважче в чемпіонаті України – це? Це, ну, пусті трибуни. Дуже тяжело, да. Тим більше, коли я чуть-чуть побув там, там поработал, я знаю, що це таке. Як важливо для футболіста – хороша атмосфера, хороші поля, хороша инфраструктура футбольная, да, когда хочется, да, работать и тренироваться, и ты знаешь, что твои есть болельщики. Кредит довіри у Віктора Скрипника у «Зорі» поки максимальний. З іншого боку, є конкретні завдання, які потрібно виконувати, і цілі, яких треба досягати. Умовно, «Зоря» посідає там місце в нижній шістці. Для Скрипника чим це грозить? Нічим. Це, во-первых, бути не може. Це просто апріорі бути не може, тому... Я даже не сомневаюсь, как бы, знаете, как вот я подхожу к пониманию футбола, ну, как бы, не тем, что, допустим, происходит на поле, я даже такие условные, трансфер-маркет, уровень зарплат, уровень организации, уровень инфраструктуры, обеспечения, ну, как бы, ну, мы, ну, ни в коей мере не должны оказаться, и я об этом говорю футболистам, если не каждый день, то раз в неделю прихожу и говорю о том, что мы не имеем права, они не имеют права опуститься ниже. Потому то место, которое мы заняли в этом году, оно, честно говоря, не соответствует вот всем этим показателям, которые есть у команды. Должно быть выше. Із Запоріжжя у Софію на матчі з ЦСКА, звідти одразу в Київ, 3 дні у столиці, гра з «Колосом», а вже тоді гайда додому. Власне, через 5-те місце «Зорі» у чемпіонаті ось так і доводиться жити у непростому графіку. Адже луганці першими серед українських команд розпочали євросезон. Можете порахувати, за який термін ви зіграли, скільки матчів? Озвучте це. Ну, скільки? 5 або 6, мабуть. Скільки? За 2 тижні? Ну, скільки, я не знаю. Наверно, так. Що ви робите, щоб швидко відновлюватися? В чому секрет цього? Ну, це відновлення. У нас, допустим, вчора після ігри одразу холодна вода була. Ми всі стояли там, плюс масажі. Масажисти працюють днем і ночі, сауни і все таке. Наступний тиждень у команди знову непростий. Найголовніша гра – найближча, у четвер, проти болгарського ЦСКА. На чужому полі 1-1, я думаю, що це не плохий результат для нас. Тому у нас домашня гра, я думаю, що шанси 50-50, але ми граємо вдома, тому приложимо максимум усилля, щоб прийти далі. Вони приїдуть сюди не просто ж нам подарити перемогу, И, конечно, команда захочет себя опять проявить, чтобы пройти нас. Так же само мы хотим. Да? У нас такой график сейчас через каждые 3 дня игра. Так что у нас любой игрок на счету. И нам надо опять выходить на свой уровень, чтобы такую команду, как ЦСКА «София», обыграть дома. Да? Или, по крайней мере, как на 0-0 не собираемся играть. Надо выигрывать. Отож, нині у «Зорі» футбольні справи йдуть добре. Було б іще краще, якби побільше вболівальників збиралося на домашніх матчах. Повірте, і гратимуть тоді завзятіше, бо команда, якщо ви раптом забули... Мужики!